розподіл. Це пункт 2.1.8 правил роздрібного ринку. Для того, щоб укласти договір на розподіл, споживач повинен надати, зокрема, документ, який підтверджує право власності чи користування на цей об'єкт. А можна сразу вопрос? Да. У вас є документ? Ні, от дивіться. Право власності або користування. От у громади є право власності. Вони купили фонарі, і у них на балансі обліковується вуличне освітлення. Вуличне освітлення. Вами погоджене причому. Вами погоджене. Вам недостатньо? Там не написано «та користування мережами». Давайте я всій поясню. Україні достатньо, вам недостатньо. Давайте ну, зокрема, поясню. Не всій Україні, давайте так казати. Право власності є чітко визнання, що таке право власності і які об'єкти підлягають реєстрації права власності. Тобто, якщо ви кажете, що це об'єкт, як електрифікована споруда, він підлягає реєстрації шляхом внесення в державний реєстр прав на нерухоме майно. Це взагалі... Якщо такі документи є по зовнішньому світлі, давайте ми на них подивимося. Тоді питання буде вирішено. Давайте я закінчу, якщо можна. Те, що стосується технічних умов. Піднімалось питання, що в технічних умовах відсутня вимога оренди. Технічні умови на сьогодні містять виключно інформацію стосовно характеристик мереж, що приєднуються. Там зазначена точка підключення, рівень напруги та зазначена категорія надійності приймачів, що приєднуються. Жодним пунктом в технічних умовах не зазначено, яким чином ви будете проводити приєднання своїх мереж. І не повинно. І ми не погоджуємо будь-які інші документи, які не ну, виходять за рамки наших повноважень. Тому тобто, питання тобто, я перепрошую, що перебуваю. Тобто проєкт, який розробляла громада, на який указувалися розміщення фонарів, так. Не погоджувався обленерго. Виключно в частині організації обліку електричної енергії. Як відно тих повноважень, які нам надали. Та як же не вчитувалося? Ну, ви те саме тих умов не знаєте, що ви пишете, чи що? В технічних умовах зазначено точка приєднання, рівень напруги, категорія надійності. І все, і мощності, і все. Розміщення. І даєте дозвіл на це. Розміщення електроустановок. Та тендер ви проводите. Перепрошую, ну ми ж слухали вас, ніхто вас не перебивав. Що стосується проведення тендерів, то мова йде про постачальника електричної енергії «Полтаваенергосбут». На сьогодні ми обговорюємо питання розміщення обладнання на опорах «Полтаваобленерго». Це різні юридичні особи. Тому в зв'язку з набуттям чинності закону про ринок електричної енергії ми розділені і ми постачанням електричної енергії не займаємося. Те, що стосується технічних... Ви дуже правильно говорите, я перепрошую. Але ви скажіть, будь ласка, от на сьогодні, чим ви користуєтесь, якими нормами якого закону, що ви нас зобов'язуєте, і хочете, вірніше, зобов'язати, щоб ми платили? Значить, питання, давайте я дам відповідь стосовно власності опор. От ви задали питання, дайте документи, які підтверджують право власності. А скажіть, в випадку аварійної ситуації, пошкодження цього обладнання, чи там, якщо ця опора буде пошкоджена, ви до кого звертаєтесь стосовно відновлення і встановлення нової? Той, хто зремонтує. До кого ви звертаєтесь? Як думати, ну, це ж ваші. Кажіть, когось виникає питання, чия це опора, хто повинен проводити керування? Давайте не перейдемо, смотрите. Тому всі згодні, що зауважень стосовно, хто виконує ці роботи, таких зауважень немає. Всі погоджуєте, що це опори належать «Полтаваобленерго». Вона повинна зареєструвати об'єкт нерухомості як об'єкт нерухомості, так. А ви не повинні зареєструвати ні, свої. Ми кажемо про це не є об'єкт нерухомості. Так же ж получається. Ні, підождіть, це не є об'єкт нерухомості. Ну, мережі не підлягають. Але ви розумієте, якби ви в тих умовах сказали, що виноваті, ми б думали, свої опори поставили, в мене таке побудовано 5 ліній. На своїх опорах, безважно. Ви розумієте вартість цих? Ви розумієте вартість цих? На сьогоднішній день 2 лінії побудовані, ви їх не включаєте до цих пор. Чого? Побудовані ваші лінії? В двох селах побудовані лінії. Побудовані ваші лінії, і ми їх не включаємо. Так. І в нас є. Ну а пояснення? Ну давайте от... Поки не підпишете... Мені кажеться, що вас треба націоналізувати і передати усе на руку. Тоді буде порядок. Тоді буде бюджет. Закон. Давайте по черзі. Тепер, чому виникло... Я попрошу. Да, чому виникло питання, і яке питання ми на сьогодні питаємо, маємо намір врегулювати? Я вибачаюсь, ви представник обладнерж. Так, я директор комерційний. Енергосбут? Ні, обладнерж. Як у вас фамілія, дозвольте. Моя фамілія...
прізвище Макідов Дмитро Анатолійович, директор комерційний. Ага. Дуже приємно. Дмитро Анатолійович.